Ось вже рік, як українські десантники змінили колір беретів, а разом з ним і всі застарілі радянські традиції на сучасні світові. Новий однострій, нова дата свята, прапор і навіть назва. Високомобільні стали десантно-штурмовими і йдуть у бій із гаслом «Завжди перші». У військовій академії міста Одеси цього тижня відзначили не лише День гідності і свободи, а й першу річницю десантно-штурмових військ. Курсанти військової академії, ну, десантно-штурмового факультету стараються бути першими у всьому, що в навчанні, що в спорті. Збили з ніг – бийся на колінах. І ти не можеш – лежачи – наступай. Так говорять про десантно-штурмові війська. Курсанти співають гімн в унісон. Для них це не просто слова. Тут кожен пам'ятає побратимів, які загинули за роки війни, захищаючи схід України. 487 життів забрала війна. Їх вшанували хвилиною мовчання. За ці роки українська армія змінилася. Стала сильнішою та боєздатнішою. Першокурсникам вручають берети. Оркестр академії вітає зі святом піснею. Хочу привітати всіх десантників, які знаходяться в зоні бойових дій, які знаходяться в військовій академії з цим святковим днем. Хочу побажати всім успіхів у навчанні, успіхів в зоні бойових дій, тому що зараз ми тут навчаємося ради того, щоб прийти туди, їх замінити і сказати їм дякую за те, що вони воюють за наше життя, за життя наших батьків, за наших матерів, дочок. Привітав захисників України начальник військової академії Олег Гуляк. Кращим вручив почесні грамоти та відзнаки. Якщо поглянути на сучасну історію Збройних сил України, то немає в ній жодної сторінки, де б не йшлось про воєнних десантників та їх подвиги. З перших днів незалежності України десантники виконували самі серйозні бойові завдачі, але особливо вони відзначились під час захисту нашої держави від російського агресора. Прославились в боях з російськими окупантами за гору Карачун і Савур-Могилу, в обороні Донецького та Луганських аеропортів. Героїчно визволяли Лисичанськ, Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман, Рубіжне, Северодонецьк, Бахмут та багато інших населених пунктів України. Крім основних завдань, десантно-штурмові війська можуть брати участь у боротьбі з незаконними збройними формуваннями, міжнародних операціях з підтримки миру і безпеки, в заходах щодо здійснення захисту життя і здоров'я українців. Вони завжди перші.